Британці годинами стоять у чергах до пабів, щоб нарешті випити кухоль пива. З січня улюблені заклади були закриті, тож дехто не витримував і починав пити хмільний напій просто з кранів пивних бочок. Щоправда, таких порушників було небагато. У Британії, як ми вже казали, скасували комендантську годину. Дозволили працювати більшості магазинів, салонів краси і ресторанів. Британія першою почала імунізацію населення. Понад 7 мільйонів британців уже повністю вакциновані. Тож тепер можна знову насолоджуватися спілкуванням. Однак з дотриманням дистанції та поки лише на літніх майданчиках. Усе чудово. Ми насолоджуємося пивом у цьому лондонському барі. І це грандіозно. Приємно дивитися на людей. Усі щасливі, усі вдоволені. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у Ютуб та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.